залишилося буквально декілька днів до початку шкільного сезону. Кінець серпня, в Славську дуже багато людей. А сьогодні, в неділю після обіду, вже більшість виїжджає. Я вирішив погуляти трошки центром Славська, тому вирішив зробити невеличку так само прогулянку і для вас. Да, полетіли, орли, два штанок, останні для вас, можливо, а можливо ще й буде загальний четвертий раунд. Повинен когось визначити переможцем, але я навіть і не знаю, хто тут був найкрутішим. Але що я зараз зроблю? Я вам пропоную 15 хвилиночок знайти собі локацію, трошечки пограти, але я запам'ятав, хто круто танцював, підійду до вас і як таємно. Я пішов за додатковими жетонами, всі грають в ігри, які їм подобаються. І зараз я таки буду проходити і таємно. Давай, Златик, перевіряй. Скейт, вело, ролико, парк мав бути. Напевно, що. Сучасні ліхтарі освітлення, смітники, лавочки, клумби, чисто. Є навіть великий смітник для пластикових пляшок. Правда, вона вже запакована майже доверху. Наверху комплекс Дім княжої корони, панорамні вікна – це басейн, спа-зони. Хто шукає відпочинок у недешевому готелі, але зі спа-зоною, вам туди. Річка з одного боку парку і з іншого теж.